Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашина. На власні очі посол Сполучених Штатів побувала на Донбасі. Що побачила? Повний назад. США виходять із ракетного договору Горбачова-Рейгана. Коли чекати наслідків? Політекономія. Через сварки міських депутатів у Черкасах припинилися бюджетні виплати. Як виживають люди? Майже задарма. У Чернівцях відкрили магазин дешевого одягу, де за продавців безпритульні. Яка мета? Підвищення ціни на газ не торкнеться малозахищених. Про це під час виступу із нагоди річниці створення Рахункової палати заявив президент Петро Порошенко. Каже, він уже дав відповідне доручення уряду, зокрема про розширення програми субсидій та збільшення її фінансування. Як президент я поставив уряду дуже жорстку вимогу для того, щоб ми маємо захистити людей, розширити програму субсидій, збільшити кошти на виконання цієї програми, аби від зростання тарифів не постраждали найменш захищені верстви населення. Взагалі будь-хто, для кого це підвищення є критичним. Також президент назвав вимоги політиків про зниження тарифів на газ популістськими, адже на регуляції ціни наполягає МВФ. Петро Порошенко нагадав, що брати кредити у фонду Україна почала ще у 2008 році, а пікові розрахунки із зовнішніх боргів припадають на 2019-й. Поточний стан економіки дозволив би країні обійтися і без запозичень, якби не пікові розрахунки по старих кредитах, які належить виплатити в 2019 році. Найбільше нахапалися кредитів саме ті політичні сили, які сьогодні найголосніше захищають простий люд. 54 мільярда доларів – ось загальна боргова спадщина, яку нагуляли сьогоднішні правдоборці в 2007-2013 роках. Якби Україна припинила співпрацю з Міжнародним валютним фондом, на неї чекав би дефолт. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Голова уряду поспілкувався зі студентами Української академії лідерства і, відповідаючи на запитання, сказав, що економічне зростання – один із головних напрямків роботи Кабміну. Та для швидкого росту Україна зобов'язана розрахуватися зі старими боргами перед МВФ. З одного боку, або ти приймаєш це рішення і продовжуєш співпрацю, і обслуговуєш ті борги, які ти не брав, да, своєрідний заручник. А з іншого боку, можливо, не брати, відмовитись, не працювати. І що буде? Дефолт. Або банкрутство країни. Що означає банкрутство країни? Знецінення доходів, зростання інфляції, зростання цін. До всеукраїнського страйку проти підвищення ціни на газ готуються нардепи-радикали. Так вирішили на засіданні політради партії. Ціну на газ не можна збільшувати, так вважає лідер радикалів. За його словами, черговий кредитний транш від МВФ – це не аргумент. Депутат розраховує на підтримку інших політсил. Сьогодні влада фактично перекладає всі свої прорахунки і корупцію на плечі українців. Залазять у кишені, якщо вони не чують наших заяв. Ми ініціюємо всеукраїнський страйк для того, щоб вони почули збільшення видобутку власного газу, встановлення чесної, об'єктивної ціни на газ власного видобутку, вкладати в енергомодернізацію, в житлово-комунальне господарство. І як наслідок вдвічі-втричі можна знизити вартість тарифів. Верховна Рада має накласти мораторій на підвищення цін для населення на газ та електроенергію, принаймні до президентських виборів. Про це під час зустрічі з громадою Хмельницького заявила лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. У партії вже почали збирати підписи для проведення позачергової сесії парламенту із питань тарифів. Ми будемо збирати підписи 150 народних депутатів, які ще не втратили остаточно честь і совість, для того, щоб оголосити позачергову сесію сесійне засідання Верховної Ради. Ми всі мусимо прикласти зусилля, щоб зупинити це підвищення цін на природній газ і на тепло.
Так ми плануємо боротися. Нам потрібно з вами добитися, щоб на ці 6 місяців був введений мораторій на підвищення тарифів на газ, на тепло, на електроенергію. Апеляційний суд Києва відправив до СІЗО бізнесмена Тимофія Нагорного. Його підозрюють у державній зраді. Нагорний залишиться під вартою до 30 листопада. За даними СБУ, він нібито вимагав 1 мільйон євро і обіцяв закрити кримінальну справу у Росії проти іншого бізнесмена. У Службі безпеки показали відеозаписи, на яких Нагорний розповідає, як його затримали та вербували у Москві. За версією слідства, він мав створити проросійську політичну силу в Україні. Нагадаю, після рішення суду першої інстанції Нагорний не потрапив за грати, а вийшов під заставу. Громадський діяч мав створити та розвити політичну партію як інструмент просування зовнішньополітичних інтересів Російської Федерації та елемент дестабілізації ситуації в Україні. Ця структура мала взяти участь в виборах і лобіювати та відстоювати інтереси Росії, перешкоджати вступу України до ЄС та НАТО, піднімати питання про надання російській мові статусу державної мови в нашій державі. Батьки Героїв Небесної Сотні вимагають перенести меморіал пам'яті загиблим. На вулиці Інститутській, де відбувалися трагічні події, вони провели брифінг. Чи перенесуть Музей Революції Гідності і чому це так важливо? Подробиці знає Геннадій Вівденко. На вулиці Інститутській у столиці досі зберігаються сліди події лютого 14-го року. Ось це сліди від снайперських куль. Тут має бути меморіал Героїв Небесної Сотні. Якраз цим і виникають певні непорозуміння. Це місце називають ще й «П'ятачок смерті». Саме тут майже 5 років тому від куль загинули відразу кілька активістів Майдану. Трагічні кадри тоді облетіли увесь світ. Згодом на цьому місці звели меморіал. Кілька стел з зображеннями Героїв Небесної Сотні та хрест. І ось тепер самі ж рідні герої вимагають тимчасово перенести меморіал пам'яті. Зараз це треба в найкоротший термін, з меншим ущербом для цього і болісно це все зробити, пересунути в сторону, зробити експеримент і поставити його на місце до чергової річниці. От вся суть. І прокуратура, і батьки Героїв Небесної Сотні вважають, що і нинішній пам'ятний знак заважає слідству. Конкретніше не дає змоги змоделювати траєкторію прольоту снайперських куль, щоб достеменно встановити убивць активістів Євромайдану. Проведення слідчих експериментів зараз повторно необхідно тому, що під час судових засідань, судових розглядів з'явилася нова інформація від потерпілих, з'явилися нові відео. Ми встановили набагато більше моментів саме влучання куль, які потрібно відтворити і перевірити, звідки були постріли і яким чином власне загинули ці потерпілі. 24 жовтня має відбутися тендер на будівництво вже великого меморіального комплексу на вулиці Інститутській. Завершити його планують саме до 20 лютого наступного року. У Генпрокуратурі вважають, що у такий спосіб роботу слідства взагалі заблокують. Виникає ситуація, загроза, що якщо розпочнеться будівництво, то вже і не буде можливості провести ці уточнюючі слідчі експерименти. Слідчі та батьки загиблих кажуть, що за ці 4 роки слідчі технології просунулися на крок вперед. За допомогою супутника та комп'ютерних програм тепер можна зробити тривимірну модель всіх подій. Але для цього треба повністю зберегти ландшафт місцевості. Потрібно демонтувати оці об'єкти, які знаходяться тут, бо вони заважають проведенню цих трасувань. І тому демонтаж цих об'єктів був погоджений ще влітку цього року з родинами, з нами, але до сьогодні не зроблено жодних дій. До фактичного розв'язання питання залишилося менш ніж 3 дні. Геннадій Вівденко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Рішення, яке змінить баланс сил. Дональд Трамп має намір переглянути договір про скорочення стратегічних озброєнь, який Америка підписала ще із Радянським Союзом. І це тема, про яку говорять сьогодні політики в європейських столицях. Дмитро Анопченко зібрав усі заяви. Дональд Трамп вміє дивувати. Його заява про намір вийти з так званого РСМД, договору про скорочення ракет середньої і меншої дальності, застала зненацька не тільки Росію, але й партнерів по ЄС і НАТО. Росія порушує цей договір. Багато років вже порушує. І я не знаю, чому президент Обама не обговорював це або взагалі не вийшов з угоди. Але Трамп не Обама. «Нью-Йорк Таймс» повідомила, він вирішив вийти з договору. І радник президента з національної безпеки Джон Болтон, а він якраз сьогодні в Москві, де зустрінеться із Лавровим і Путіним, повинен повідомити про це Росію. Тобто, якщо вірити пресі, питання практично вирішене.
Ця угода без перебільшення історична. У грудні 87-го її ще Михайло Горбачов від імені Радянського Союзу підписав. І після розпаду країни угоду, крім Росії і США, виконувала, зокрема, і Україна. Його суть – зобов'язання не виробляти, не випробовувати і не розгортати ракети наземного базування, а також знищити наявні пускові установки і ракети радіусом від 500 до 5 тисяч кілометрів. Михайло Горбачов був одним із перших, хто прокоментував рішення Трампа. Сказав, вкрай стурбований, мовляв, це неприпустимо. І попросив і Організацію Об'єднаних Націй, і її Раду безпеки терміново розглянути це питання. Досить стурбована реакція і у Європі. ЄС очікує, що у Сполучених Штатах замисляться про наслідки можливого виходу з договору. Мовляв, нова гонка озброєнь принесе ще більше нестабільності. Ми вважаємо, що США і Росія повинні залишатися прихильними конструктивному діалогу, щоб зберегти цю угоду і забезпечити її повне неухильне дотримання, що, звичайно ж, критично важливо і для Європи, і для глобальної безпеки. Про занепокоєння заявили в Іспанії і Німеччині. Президент Франції на правах друга дзвонив Трампу. Схоже, вмовляв президента передумати, оскільки в повідомленні Єлисейського палацу говориться, французький лідер наголосив на важливості цього договору для європейської безпеки і стратегічної стабільності. Свою позицію сформулювала і Україна. Міністр закордонних справ держави написав у Твіттері, ставиться до наміру США з розумінням, оскільки архітектура стратегічної стабільності повинна бути прозорою, чесною і ефективною. У цих словах про чесність і прозорість явний натяк на заяви, які і тут у Вашингтоні роблять, про те, що Росія цей договір постійно порушує. Американська преса сьогодні пише, точка неповернення, скоріш за все, вже пройдена. І Джон Болтон у Москві лише обговорюватиме підґрунтя для підписання нової угоди, але і на нових умовах. І ця дискусія буде дуже жорсткою, оскільки Штати, по суті, ставлять Росію в один ряд з КНДР, пропонуючи забути про домовленості часів Горбачова і вибудовувати позиції з чистого аркуша. Преса також помітила, якраз до цієї події в США спустили на воду два найсучасніші атомні підводні човни, демонструючи, що краще домовитися по-доброму. Адже і для Сполучених Штатів нова гонка озброєнь, якщо вона почнеться, буде серйозним ударом по бюджету, але економіка, ослабленою санкціями Росії, може її просто не витримати. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Іран знову погрожує Ізраїлю. У єврейській державі поки що не реагують, а продовжують готуватися до можливого вирішення іранської проблеми. Антон Готліб розкаже докладніше. Цього разу погроза пролунала від одного з високопоставлених іранських парламентаріїв. Генеральний директор з міжнародних справ Меджлісу у ефірі російського телеканалу висловився з приводу відносин його країни з Ізраїлем і слів при цьому не добирав. У Ізраїлю немає ні сміливості, ні можливості діяти проти нас. Через те, що наша розвідка зібрала всі дані про його політику, можливості та слабкості. Наш вищий духовний керівник Аль-Хаменеї заявляє, якщо Ізраїль зробить хоч найменшу помилку, то ми зрівняємо із землею Тель-Авів і Хайфу. Але головне питання для єврейської держави – чи буде у Тегерана атомна бомба? Свого часу Ізраїль доклав багато зусиль, щоб переконати світову спільноту в тому, що Тегеран усіх обманює і користується ядерною справою як прикриттям. Спочатку Мосад викрав ядерний архів просто з іранської столиці. Пізніше з трибуни ООН прем'єр-міністр розповів про місце знаходження ядерної зброї у столиці Ісламської Республіки. Те, що я збираюсь розповісти, ніколи раніше не розголошувалось. Сьогодні я вперше розкрию той факт, що в Тегерані є й інший секретний об'єкт. Це таємне атомне сховище техніки і матеріалів, що мають відношення до іранської програми зі створення ядерної зброї. У травні ми викрили іранський секретний ядерний архів прямо тут, в районі Шор-Абад в Тегерані. Сьогодні я показую, де розташований другий об'єкт – секретний атомний склад. Це прямо тут, в районі Туркус-Абад в Тегерані, всього в декількох кілометрах від першого об'єкта. Погроза ця не перша, і лунають вони досить регулярно. В Ізраїлі вже не раз і не два повторювали. Іран – головна стратегічна загроза для єврейської держави. Тому Ізраїль робить все можливе, аби забезпечити свою національну безпеку. Вихід Сполучених Штатів з ядерної угоди значно послабив позиції Тегерану та фактично розв'язав руки Ізраїлю. У Єрусалимі давно говорять, якщо світ не зможе зупинити Іран на його шляху до ядерної зброї, це доведеться зробити нам, самотужки. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».
Колишні правоохоронці вимагають від держави перерахунку пенсій. Про це сьогодні вони говорили у парламенті під час засідання Комітету соцполітики. Пенсіонери-силовики обурені. Вони кажуть, що судове рішення про індексацію виплат є, однак її ніхто так і не отримав. Депутати запевнили, що комітет продовжить боротися за індексацію як юридичними, так і політичними методами. Сьогодні ця об'єднана сила, вже ці два кулаки, приєднуються до нашого штабу, соціального штабу, за гідний бюджет, за гідні зарплати, гідні пенсії, гідні субсидії, за право простого українця вижити в цих умовах. Це найважливіше досягнення. І ми готові до дуже серйозних, масштабних, як тиждень тому, акцій протесту. Я не хочу, щоб так само, як діти війни, пострадали сьогодні військові пенсіонери і пенсіонери Міністерства внутрішніх справ. Щоб знову чергові графіки, відмазки, невиконання рішень навіть європейських суддів і таке інше. Турецькі розбірки у центрі Львова. Кілька молодиків викрали громадянина Туреччини. Погрожуючи пістолетом, чоловіка заштовхали у машину і більше доби його возили містом на різних автівках. Зловмисники хотіли отримати 100 тисяч доларів від бізнес-партнера жертви. Той відмовився платити і звернувся до поліції. Сьогодні викрадачів затримали. Це громадяни Туреччини та Азербайджану. Чинці десь про це трошки взнали, що ці турки тут десь приїхали організовувати бізнес, значить є кошти. Попередньо було сказано, що так, якби десь планували придбати ресторан там, чи якийсь харчовий заклад. Величезний смітник неподалік від центру Харкова виявили правоохоронці. На території колишнього заводу за гроші можна було скинути будівельний та інший непотріб. Величезні машини їздили сюди одна за одною близько 3 років. Усі подробиці у наступному сюжеті. Незаконне сміттєзвалище площею у 8 гектарів знайшли за якихось 7 кілометрів від центра Харкова. Цілі гори непотребу. Тут і будівельне сміття, залізяча, нерозпроданий секонд-хенд, папір, скло, пластик. Усе це на величезній території рівномірно утрамбовували спецтехнікою. Колись це була територія заводу «Серп і молот». На початку 2000-х підприємство розвалилося. Землю спочатку віддали в оренду під будівництво торговельного центру. Рік тому повернули у власність громади. Та фактично, кажуть місцеві жителі, сюди майже 3 роки вдень і вночі звозять сміття. Крази. Вот эти полностью кружённые мусором. Вот а тут уже дороги вообще выбили, попадают в дырку. Дом уже просто трещины пошли, жутко. Люди, которые на третьем этаже и туда выходят, они говорят, у нас кровати все трясутся. Люди не відкривають вікна та побоюються, що на звалищі можуть складати небезпечні відходи. Там з тої сторони просто кошмар. Окна, я не знаю, пелена. Опять же, что они туда выкидывают, неизвестно. Может ртуть, может еще что. Центр города, Московский проспект, ветер поднялся, туда, здесь детские сады, там школа. Ну, как тут жить? Чернобыль. Активісти ще влітку звернулися до екологів з проханням закрити полігон. Отримав відмову, вони ссилались на те, що я не встановив, як активіст, правозахисник не встановив осіб, які саме тут вивозили сміття, тому вони не можуть нічого зробити. Від серпня за сміттєзвалищем стежили правоохоронці. Розповідають, тут був облаштований пропускний пункт. З водіїв за кожну машину з відходами брали плату. Хтось навіть каже 50 гривень, хтось каже 400 гривень. Якщо дуже приблизно порахувати, заїжджало щодня теж за різними підрахунками від 40 до 100 автомобілів, то ну, бюджет міста, який би мав би отримувати кошти так, від офіційної утилізації, недоотримував від 60 тисяч гривень щодня. Із п'ятниці на сміттєзвалище заїхати не можна. Поліція охороняє вхід. Бульдозери, які тут працювали, арештовано. Правоохоронці розслідують справу за 2 статтями – самозахоплення території та забруднення ділянки. У прокуратурі кажуть, дадуть правову оцінку не лише діям організаторів полігону, а й бездіяльності представників міськради, у яких під боком роками працювало нелегальне звалище. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Черкаси на порозі фінансового колапсу. Через непорозуміння серед місцевих депутатів тут майже місяць заморожені бюджетні виплати. Усі деталі з'ясував Станіслав Кухарчук. Це все льється по людей.
Ще навесні мешканці цього будинку почали збирати гроші на перекриття даху. Проект вартістю 1 200 000 гривень. 60% цієї суми зобов'язалася взяти на себе міська влада, але жодної копійки з бюджету і досі не перерахувала. А ті гроші, що дали люди, покрівельники вже повністю витратили. Всього 638 тисяч вони повинні нам заплатити. Це 60% по програмі співфінансування. Зараз вони за свої кошти роблять. І вони кожен день грозяться, що вони припиняють роботу. І вони не будуть доробляти, поки вони не отримують коштів. У сусідньому ОСББ ситуація не краща. Організація Олени взяла у кредит понад 3 мільйони гривень на утеплення 2 9-поверхівок. 40% цієї суми мала погасити міська влада. Грошей мешканці чекали ще від початку літа. Депутати ж спромоглися ухвалити виділення коштів пакетом з іншими постановами лише наприкінці серпня під час виїзної сесії у Каневі. Проте частина депутатського корпусу не визнала цього засідання і через суд домоглася призупинити всі прийняті на ньому рішення. Так, у нас ситуація критична, тому що нам щомісяця доводиться сплачувати відсотки по кредиту по теплому. От, а згідно нашої програми місцевої, ці відсотки по кредиту мала би погашати місцева. Це вплоть до банкрутства загрожує, тому що відсотки ніхто не відміняв. Це кадри виїзної сесії у Каневі. На ній частина депутатів одноголосно ухвалюють рішення щодо видатків з бюджету на понад 200 мільйонів гривень. Інша частина депутатів дізналася про засідання лише після його проведення. Ставлю на голосування, хто за, хто проти, хто утримався. Ті, кого не було на виїзній сесії, через суд заблокували розподіл видатків. У чорному списку опинилися соцвиплати, ремонти ліфтів, співфінансування будівельних робіт, купівля квартир ветеранам АТО та навіть молочна кухня для немовлят. Один з ініціаторів блокування намагався пояснити обуреним містянам, що такий крок правильний. В даній ситуації ми зупинили рішення Каневської сесії по бюджету. За вашими спинами заховали 250 мільйонів. Вами стали прикриватися. А от директор департаменту фінансів вважає такі дії депутатського корпусу політичними ігрищами. Доки обранці з'ясовують, хто сильніший та впливовіший, робота в місті повністю паралізована. І вихід цієї ситуації тільки один, запевняє головний фінансист Черкас. Голосувати за нове рішення. Але якщо ми його по-новому проголосуємо, то абсолютно можна розблокувати цю ситуацію. Я буду сподіватися, що вони принаймні мають здоровий глузд. Не можуть бути люди за ручниками от таких недолугих політичних баталій. Проголосувати за видатки з бюджету депутати зможуть вже завтра. Тим часом керівники щонайменше 70 ОСББ вмовляють підрядників завершити роботи в будинках і сподіваються, що найближчим часом усе ж отримають обіцяні гроші. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. На Донбасі сьогодні 5 провокацій. Найчастіше бойовики стріляли поблизу Мар'їнки. Втрат серед українських військових немає. Подивитися на ситуацію на передовій приїхала посол США Марія Йованович. Що вона почула від місцевих жителів, розкаже Ірина Баглай. Пункт пропуску Станиця Луганська. Щодня лінію зіткнення тут перетинають понад 10 тисяч людей. 65-70% це люди похилого віку. Місцеві з гіркою посмішкою кажуть, пункт пропуску унікальний. Він єдиний на всю область і лише пішохідний. Хоча спроби відремонтувати міст і пустити автомобілі українська влада не полишає з 16-го року. У травні 16-го року, порушуючи мінські домовленості, представники окупованої влади перейшли через річку Сіверський Донец і встановили свої фортифікаційні споруди. У зв'язку з цим українська влада не має доступу до мосту. Для гарантування тиші необхідно розвести війська. І хоча тут вже 2 роки, як немає тривалих боїв, раз на тиждень бойовики вдаються до провокацій, прострілюють територію і цим зривають розведення. Це пам'ятник князю Ігорю. Послу США Марії Йованович показують на обрії саме ті фортифікаційні споруди бойовиків. Добре видно і прапори окупаційних сил. Але найстрашніше для мирних людей, які проходять 2 кілометри пішки на прицілі, щоб перетнути лінію розмежування – нелюдські умови. Міст не пристосований для переміщення людей з обмеженими можливостями, і це вражає найбільше посла. Я щойно бачила, як старшу жінку провезли через пункт пропуску у візку, а їм ще там треба спуститися сходами та піднятися. Моїй мамі 90 років, я просто не можу уявити, що вона мусила б пережити або пройти такий шлях. Настав час, щоб Росія виявила політичну волю і реально сіла за стіл переговорів. Посол просить лишити її наодинці із людьми, які не припиняють рухатися в обидва боки.
До місцевих жителів вона йде з питанням, чим допомогти. І відповідь її вражає. Замість конкретних прохань покращити побутові умови, відповідь у всіх одна. Коли розмовляла з людьми і питала, чого вони потребують, щоб передати своєму урядові у Вашингтоні, очікувала, що вони звернуться зі своїми невеличкими проханнями, але усі вони казали, треба припинити війну. Дипломатичний рецепт посла один. Для успішних переговорів потрібний партнер, який готовий йти на зустріч. Це Росія. На КПВВ чергують представники міжнародних організацій. Допомагають вирішувати юридичні питання, наприклад, з виплатою пенсій. Від вересня, коли Верховний суд визнав незаконним не виплати пенсії таким людям, головне завдання тепер домогтися виконання судових рішень. Суд сказал, что пенсию человеку нужно выплатить. К сожалению, нет гарантии, что человек получит свою выплату и всю задолженность, которая скапливается иногда от нескольких месяцев до нескольких лет. Это не гарантирует человеку получение, к сожалению, задолженности. Это крышу как сносило. Это ж лифтное хозяйство на мне тоже пришлось. Это вход. Это центральный вход. Это центральный вход. Прямо вот. Они знали, что дело это больница. Дело в том, что с горы прекрасно видно. Стреливали в течение трех часов. Вечером, как раз на День независимости. Місцеві лікарі показують, як в 2014 році бойовики накрили з мінометів їхню будівлю. За кілька років її вдалося відремонтувати. Допоміг Червоний Хрест. Гранти від міжнародної організації, що фінансується з бюджету США, дали можливість розпочати свою справу і тим, хто лишився за робітку. Відкрити контрольно-пропускний пункт «Золотей», дати можливість відремонтувати міст у Станиці Луганській. Це перше, що потрібно зробити для людей. Після завершення поїздки сказала посол США. І представник Вашингтону наполягатиме під час переговорів на мирному врегулюванні конфлікту на Донбасі. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Луганської області. Подробиці телеканал Інтер. У Чернівцях від менінгіту померла дитина. Третьокласнику раптово стало зле. Хлопчик скаржився на сильний головний біль та нудоту. Його доправили до обласної дитячої лікарні. Усю ніч боролися за його життя, але над ранок хлопчик помер. Зараз медики обстежують усіх, хто контактував із хворим. Це 30 дітей, учнів школи та 6 дорослих, які є персоналом та вчителями цієї школи. Завтра ми отримуємо попередні результати лабораторних обстежень для того, щоб встановити, який збудник викликав це захворювання. Можуть бути пневмококи, менінгококи, гемофільна паличка. Одяг по 40 гривень, взуття по 70. У Чернівцях відкрилася перша соціальна крамниця. До роботи залучають безхатьків. Як їм працюється і чи задоволені містяни, знає Ольга Паламарюк. Брюки в асортименті любого розміру. У нас багато заказів на крупних жінок, майже всі в одній ціні, 35 гривень. Сьогодні це дозволительно. Пенсіонерка Світлана Іванівна в цій крамниці – головний продавець-консультант. Через складні сімейні обставини жінка опинилася в центрі для безхатьків. Та сидіти, склавши руки, не захотіла. Дізнавшись про відкриття магазину, вирішила долучитися до справи. Пользуються спросом, звісно, джинси, футболки. Це в першу чергу. Тому що, я ж говорю, що ці речі йдуть во всі времена, во всі сезони. У цій крамниці продають верхній одяг, взуття, головні убори. Ціни мінімальні. Увесь товар – це пожертви містян. Зайві речі люди приносять до спеціальних контейнерів. Їх по місту є кілька. Далі усе сортують, частину роздають безхатькам, решту привозять сюди. Їдемо транспортом, забираємо контейнери, в городі є, ми тут грузимо. Машина приїжджає сюди, розгружаю. Чуєте, чим на вулиці скитатися, шлятися, це лучше, як усі условия, що тобі ще треба. У крамниці товар не залежується. На базарі я купляла 350 гривень, такі кросовки. А ці 70 гривень – це не дорого. Я беру собі, ще можна бігати. Перш ніж потрапити на прилавок, увесь одяг та взуття проходить санітарну обробку, запевняють організатори. Усім охочим тут працювати, кажуть, робота знайдеться. Дійсно, на 1500, грубо кажучи, пенсії вижити – це просто нереально. Це раз, ну і друге, це абсолютно соціальний аспект, коли людина працює, вона якось спілкується, тобто в неї є певні, ніж вона замкнута, сидить самостійно в своїх проблемах. Залучають безхатьків і до творчості. В організаторів соціальної крамниці є столярна майстерня і мистецька кімната. Тут безпритульні виготовляють сувеніри та прикраси. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер Чернівці.
Ніхто не візьме американський кордон. Держсекретар США Майк Помпео заявив, що караван мігрантів із Гондурасу не потрапить на територію штатів. Тисячі втікачів дісталися Мексики. Близько 5 тисяч мігрантів вдалося зупинити на кордоні з Гватемалою. Дональд Трамп позитивно оцінив роботу мексиканської поліції та звинуватив владу Сальвадору, Гватемали та Гондурасу у тому, що вони пропускають величезну кількість мігрантів без перевірки. Крісло під британським прем'єром хитається дедалі сильніше. Проти Терези Мей повстала частина однопартійців. У чому її звинувачують і як захищається прем'єр? Розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Терезі Мей загрожує вотум недовіри. Соратники по партії організували заколот проти прем'єра. Вони пишуть листи до парламентського комітету 1922, який відповідає за вибори лідера партії і може ініціювати вотум недовіри. Щоб розпочати цю справу, потрібно мати звернення 15% депутатів. Це 48 консерваторів. Аби не допустити повстання, Тереза Мей терміново вирішила звернутися до парламенту. Вона прийшла із позаплановим візитом, щоб запевнити, угода із Брюсселем щодо розлучення готова на 95%. І прогрес щодо Брекзиту беззаперечний. Перемовини щодо Брекзиту – це не відстоювання моїх інтересів, це відстоювання державних інтересів. І нам необхідно зберігати спокій на цьому останньому етапі переговорів, найскладнішому з усіх. Якщо для того, аби домовитися про найкращу угоду з Євросоюзом, мені в Брюсселі буде не переливки, нехай так і буде. Чи переконала соратників прем'єр, стане відомо вже за 2 дні. Якщо їй не повірили, голосування щодо лідерства Мей неминуче. Щоб залишитися в офісі на Даунінг-стріт 10, їй необхідна підтримка половини депутатів-консерваторів, тобто 158 осіб. Втім, навіть якщо місіс Мей втримається на посаді, вже сам факт такого голосування ще більше підірве її авторитет не лише в країні, але й у Євросоюзі, де й так вважають, що такий розбрат у Британії – найбільша перешкода на шляху до угоди щодо Брекзиту. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Відхилити не можна погодити. Бюджет Італії на наступний рік категорично не влаштовує Єврокомісію. Чого хоче Рим і чому Брюссель проти? Дізнавалася Олена Абрамович. На стіл Єврокомісії оновлений проект італійського бюджету на 2019 рік потрапив опівдні. Та заяви про те, що його варто відхилити, лунали в стінах євроінституцій ще з самого ранку. Головуюча в Раді ЄС Австрія наполягла, якщо італійці не внесли змін, бюджет потрібно відхилити. Австрія не готова погоджуватися на борги інших держав, коли ті свідомо сприяють невизначеності на фінансових ринках. Тепер Євросоюз має довести, що зробив висновки з грецької кризи. Подібну думку висловив і єврокомісар з питань бюджету Гюнтер Етінгер. І застеріг, що документ таки відхилять. Італійська влада розцінила такі прогнози як упередженість, хоча не раз раніше заявляла, що не збирається скорочувати дефіцит. Якщо комісар ЄС ще до того, як отримати документ і вивчити його, каже мені, цей бюджет буде відхилений, я вважаю, що це упереджене ставлення і неприйнятна поведінка для посадовця, який представляє інституцію з певними правилами та регулюванням. Джузеппе Конте запевнив, поданий бюджет надійний. А якщо щось піде не за планом, Рим готовий вжити заходів. Визнав, документ дійсно не відповідає правилам пакту стабільності і зростання ЄС. Проте наполіг, фінансовій стабільності Євросоюзу це не загрожує. Утім, в Брюсселі вважають інакше. Єврокомісія не хоче кризи у стосунках між Римом та Брюсселем. Ми вважаємо, що місце Італії в серці Європи. З іншого боку, коли країна є членом ЄС та входить до єдиної валютної зони євро, потрібно поважати низку спільних правил. Новий бюджет Італії передбачає значне збільшення бюджетного дефіциту, в той час як держборг країни і без того сягає 130% ВВП. Більше лише у Греції. Як бути з таким бюджетом у Єврокомісії, мають вирішити завтра. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Українці здобули перші золоті медалі на іграх нескорених у Сіднеї. Про це повідомили Міністерство оборони. Сергій Ільницький та Олександр Білобоков стали переможцями у веслуванні на тренажерах. Це друга та третя медалі, які цього року отримала українська збірна. Нагадаю, першу медаль, бронзову, напередодні виборов Денис Фіщук.
І 23 нагороди привезли з юнацьких олімпійських змагань українські спортсмени. Медалі найвищого гатунку здобули у фехтуванні, спортивній гімнастиці, академічному веслуванні та легкій атлетиці. Івана Іліна зустрічала переможців. Сьогодні зранку 55 юних атлетів повернулися до Києва. Найбільше на них чекали рідні. Привітати своїх чемпіонів приїхали прямо в аеропорт. Смотрели мы трансляцию и по телевизору, и по интернету. Эмоции, конечно, переполняют, зашкаливают. Ну, как дочка олимпийская чемпионка по легкой атлетике. 7 золотих, 8 срібних та ще 8 бронзових. Саме стільки медалей цього року юні олімпійці привезли до України. Я надзвичайно вдячна всім людям, які нас підтримували в Україні, і всім, хто з нами летів і був в Буенос-Айресі. Це надзвичайні емоції, і їх дуже складно стримати. Втомлені, але щасливі чемпіони розповідають, було нелегко, але попри труднощі, власними досягненнями задоволені. Дуже серйозні змагання були для мене і для моєї всієї команди. Складно було морально, тому що треба було налаштувати себе. Я дуже радий, що заборов хоча б третє місце. Далі буду боротися, щоб стати першим. Перше золото для України на цих змаганнях виборола 17-річна фехтувальниця Катерина Чорній. Дівчина каже, до Аргентини їхала одразу з переможним настроєм. І на здобутих нагородах зупинятись не планує. Це не тільки моя медаль, це медаль всіх, хто доклав зусилля до того, щоб я потрапила на цю олімпіаду. Це медаль мого тренера, моїх батьків, всієї України. У мене є мрія про доросле олімпійське золото і не одне, так. Але зараз треба налаштовуватись більше на роботу, ніж на медалі. Цьогоріч за неофіційним командним заліком наша збірна на юнацькій олімпіаді увійшла до десятки найуспішніших серед 206 країн-учасниць. І це, за словами атлетів, лише початок перемог. Івана Іліна, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. Будь ласка, тихіше. І ще один фронт у протистоянні людини із природою на планеті стає надто голосно, попереджають акустичні екологи. Чим загрожує звукове забруднення, дізналася Ірина Іванова. Це найтихіше місце на континентальній частині Сполучених Штатів. Територія, позначена червоним камінням, розташована біля Національного олімпійського парку в штаті Вашингтон. На думку акустичного еколога Гордона Гемптона, її варто охороняти. У національних парках головне джерело забруднення – це шум повітряного транспорту. У світі не існує місця на будь-якій висоті, недоступного для літаків. Гордон Гемптон разом із однодумцями започаткував ініціативу «Тихі парки», щоб створити зони, недосяжні для літаків. Надзвичайно важливо, щоб дикі тварини могли добре чути. Це допоможе захиститися від наближення хижака. Це літак Boeing AE-18 Growler, що з англійської доречно перекладається як «гуркотун». Він створений для захисту американської авіації від радарів та ракет ворога. На півночі Національного парку розташована військова база. Нещодавно її площу збільшили вдвічі. А це Роб Сміт, регіональний директор Асоціації з охорони національних парків. Він за допомогою спеціального додатка на мобільному телефоні вимірює рівень шуму на запрудженій машинами вулиці Сієтла. Зазвичай цей показник сягає 70-80 дБ. Я дослідив, що в час пік у центрі міста рівень шуму коливається у тих межах, що й від військових літаків над лісом Хо. А це у 8 разів більше, ніж там повинно бути. Військові кажуть, що їм зрозуміле занепокоєння екологів. І їхні літаки летять якомога вище над парком. Але скорочення тренувань може мати негативні наслідки. Це призведе до того, що непідготовлені ескадрони не зможуть перегруповуватися. І це вплине на можливості збройних сил та наземних військ. Тим часом у Національному парку Гордон Гемптон міркує над тим, які наслідки в майбутньому матиме довгострокове звукове забруднення. Якщо нічого не зробити у наступні 10 років, природна тиша взагалі зникне. Та хто знає, чи його слова не потонуть у гуркоті літаків? Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Куди поділася уся марихуана у Канаді? Чому майбутнє медицини під обідком унітазу? Та як виглядає елегантна смерть? Про це та інше у нашому огляді. У Канаді закінчилася марихуана. Після набуття чинності закону про її легалізацію, канадці розкупили всі запаси канабісу за кілька днів. На вулицях вишикувалися довжелезні черги захочих придбати зілля. Тих, кому його не вистачило, довелося заспокоювати поліції. Керівник програми з легалізації марихуани закликає людей не засмучуватись. Незабаром постачання відновлять.
Справжній потоп в італійській столиці. Рим постраждав від зимової негоди. Спочатку сильний дощ та град, потім сніг, який засипав вулиці і площі. Надмірні опади призвели до підтоплень. Особливо на сході міста, там рівень води на вулицях сягав метра. Деякі автомобілісти опинилися заблокованими в своїх машинах. Також довелося закрити кілька станцій метро. Розумний туалет з нанодатчиками перевірить стан здоров'я людини не гірше за справжнього лікаря. Принаймні в цьому запевняють розробники девайсу, вчені Кембриджського університету. В режимі реального часу пристрій аналізує сечу за сотнями показників. Секрет у надчутливому матеріалі, з якого виготовлені сенсори. Він дозволяє визначити молекули, яких саме речовин потрапляють на датчик і в якій кількості. Розробники впевнені, за їхнім винаходом майбутнє світової медицини. Американські пожежники врятували дельфіна, що заплутався у рибальських сітях. Його хвіст застряг у снастях, розставлених на крабів, і він був приречений. Але тварину вчасно помітили люди. Звільнений дельфін радо поплив геть без очевидних ушкоджень. Танцювали так, що аж земля пішла з-під ніг. Під час вечірки у нічному клубі Південної Кароліни провалилася підлога. Постраждали близько 30 людей. Клуб розташовувався на першому поверсі, під ним було підвальне приміщення. Потерпілих із незначними травмами доправили в місцеві лікарні. Евакуйованим мешканцям будівлі вже дозволили повернутися додому. Моторошні красуні у Мексиці пройшов парад, присвячений Катрині, одному з традиційних персонажів місцевої міфології. Сотні жінок, дітей і навіть чоловіків вбралися, як вельмишановна в цих краях, богиня смерті. Такі паради традиційно проходять в країні напередодні Дня мертвих, що відбудеться 1-2 листопада. Корінням традиція сягає ще часів давніх ацтеків. А от сучасному образові Катрина завдячує гравюрі мексиканського художника 1913 року. І відтоді елегантна смерть, як місцеві ще називають цю пані, стала справжнім символом Мексики. Сотні відчайдухів бейсджамперів і тисячі глядачів з'їхалися до американської Західної Вірджинії. Там триває найбільший легальний з'їзд потіновувачів такого екстриму в США, а можливо і на всій планеті. Стрибунів у вільний політ запускали за допомогою катапульти з 267-метрового мосту, одного з найвищих автомобільних мостів у світі. Він щороку вабить спортсменів не тільки з американського континенту. Ті, хто ризикнув полоскотати собі нерви стрибком у безодню, запевняють, враження просто неймовірні. Це усі новини на сьогодні. Затишного вам вечора і побачимось.